Послушайте, ну сколько вот специальная военная операция, там полтора года, да? И понятно, что, наверное, можно сейчас про это говорить, наверное, наши ожидания, ну, мои конкретно, я за всех, конечно, не берусь судить, там, но вот мои конкретно наивные ожидания, что все это можно, так сказать, вопрос решить за месяц, условно говоря, да? Они оказались совершенно, так сказать, глупыми, наивными. Я, конечно, не понимал, так сказать, что здесь вопрос даже не Киева. Я не ожидал, что они готовы будут себя, так сказать, принести в жертву. Я, конечно, этого не мог предполагать. Наверное, и никто не мог этого предполагать. Горячей войне. Мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то? В 2014 году все-таки вспомни. Если кто-то перенакосячил, то могли свои шлепнуть спокойно. Под Дебальцево, когда пришли российскому генералу, ополченцы ноги, знаешь эту историю, в 4-й бригаде. Но то сейчас они там наверху, и ничего им не грозит. В жилах стынет кровь, когда видишь стеклянные глаза натовских солдат. Но слава богу, у нас есть Путин, и он их остановит. Говоримо далі про справи військові, фронтові. Аналізуємо ситуацію. Військовий аналітик, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман з нами на зв'язку. Пане Олексій, вітаю вас. Доброго ранку. І перше питання. Вже щоранку, на жаль, так трапилося, що ми аналізуємо ту кількість шахедів, які останніми днями Росія запускає по Україні. Насправді цифри тішать, поясню, чому я так кажу. Тішать цифри збитих безпілотників, фактично всі збиваються українською протиповітряною обороною. Сьогоднішні дані такі, 21 ударний дрон шахед летів на Україну, всі позбивали. 3 керовані ракети летіли, 2 збили. Одна не влучила в ціль, на щастя, повідомляють повітряні сили. Чому такий наплив шахедів і така дозована кількість ракет? Як ви гадаєте? Ну, в них залишилось, ми всі чули, там 850 ракет для того, щоб атакувати нашу, ну, критичну інфраструктуру, наші розподільчі станції, все, що пов'язано з електрикою, з теплопостачанням, для того, щоб, як росіяни хочуть, перевести нас там в холодну зиму, в 19 чи 18 сторіччя, щоб ми залишились без світла, без тепла. Ну, це їхні плани. 850 ракет – це багато чи мало, ну, так, цифра вражає. Але треба, пробачте, треба пам'ятати, що це усі ракети, які в них залишились, не тільки на нашому фронті, а взагалі крізь в Російській Федерації, от так порахували, і, ну, вони не можуть всі їх використовувати, атакуючи нашу країну, бо їм там треба тримати певний запас на інших ділянках кордону вже Російської Федерації, в інших частинах. Багато чи це мало, ну, в порівнянні з тим, що було на початок повномасштабної, то це не дуже багато. Хочу нагадати, що тільки іскандерів балістичних на початок від повномасштабного вторгнення у них було 900. Тільки іскандерів. По 500 було Х-101, Х-555, нарахуючи вже там біля 400 Х-22, ну і так далі. Тобто там кількість, ну, значно зменшилась, але збільшилась кількість шахедів, вони налагодили власне виробництво, вони намагаються їх удосконалити, і тому вони, ну, це не було великою таємницею, взагалі не було таємниці, що вони будуть намагатися атакувати, ну, ці робити повітряні атаки, і головне навантаження буде лягати якраз на безпілотні літальні апарати, ракети будуть доповнювати. Ну, от зараз вони це роблять, намагаються вирахувати, які шляхи підльоту цих шахедів найбільш для них були б зручні. Ну, вони запускають їх вздовж доріг, по Одеській трасі, то от люблять вони літати вздовж гір, вздовж річок, вздовж Дніпра. Вони можуть літати на невеликій висоті, і, ну, чим нижча висота, тим важче, тим пізніше може радіаційна станція, ну, за рахунок рівні землі, побачити цей БПЛА. До того ж, вони намагаються їх удосконалити. Є інформація, що вони чи отримали, чи вони незабаром отримують новітній шахет з реактивним двигуном, це шахет 238, його так звуть. Ну, він буде більш швидкісний, може більш маневрений, хоча дальність, я думаю, залишиться така сама. Ну і вони починають їх фарбувати в чорний колір, тому що в нас багато постів візуального спостереження, і ми намагаємось їх побачити до того, як, ну, для того, щоб знищити, ми використовуємо не тільки радіолокаційні станції, а і візуальне спостереження, ну, пости спостереження, може, це знаємо.
і аудіоспостереження. Тому вони навіть зараз поставили глушники на ці мопеди, і вони вже не такі гучні. Якщо десь в полі, ми його почуємо, ну, коли немає іншої техніки. А десь вже там, де є траса, ну, чи міста, його вже можна не почути, ну, він не такий гучний, як був раніше. Ну, і до того ж вони покривають його там певною фарбою, це там карбон використовують, для того, щоб ця фарба поглинала електромагнітні хвилі, а радіолокаційна станція бачить ціль, коли хвиля електромагнітна з РЛС відбувається від цілі і повертається на станцію, тоді от можна вираховувати і дальність, і висоту, і швидкість, і все, що потрібно для того, щоб зробити цілі вказівку, для того, щоб їх було знищено, щоб можна було знищити ці БПЛА. Чи будуть вони їх і далі використовувати? Я думаю, що далі буде більш масоване використання, і це вже буде не десятки. Є таке припущення, що це можуть бути сотні шахедів в одному напрямку. Є навіть тактика повітряних боїв, ну це ще в 60-70-ті роки. Вона була розроблялася не зовсім для БПЛА, а для інших літальних апаратів, але є там певні побудування у цій стайки, вона не просто летить. Там є там кліном, і ну, по-різному вона будується, щоб ускладнювати можливість їхнього перехоплення. І коли буде масована атака разом з ракетами, з балістичними та крилатними, декілька сотень на одну ціль, то, звісно, перехоплювати їх буде ну, вкрай важко. Я впевнений, що ми все одно це будемо робити, але це буде серйозне навантаження. От саме тому ми постійно просили наших партнерів передати нам додатково зенітно-ракетні комплекси. Ну так, ми чули про нас цікавить, звісно, ті комплекси, які можуть боротися з ракетами високої швидкості, з кінжалами, аеробалістичними ракетами. Так, це може робити Патріот, але були прохання нашим партнерам передати нам зенітно-ракетні, зенітно-гарматні комплекси невеликого радіусу дії, такі як Гепард, для того, щоб можна було нищити саме от ці безпілотні літальні апарати. Гепард дуже вправно з ними може боротися. Зрозуміли. Ну, наприклад, Сполучені Штати купили в Ордані 60 таких комплексів і передали нам. Тобто, таким чином ми будемо підсилювати. Ну, і плюс наші, можна послатися на пана Юрія Гната, речника повітряних сил, про те, що переважна кількість саме БПЛА була знищена. Тут ще питання, хто кажуть, кошторису. Знищувати дорогостоячими ракетами не просто, ну, це фінансово може виснажити нашу протиповітряну оборону. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.